Листопада, середа, в ефірі інформаційна служба «Заман». Я Оріні Сітомєрова. Вітаю вас. Сьогодні у Криму окупаційний Совєтський районний суд розпочав розгляд так званої справи Енвера Топчі про недонесення. Але у зв'язку неявки перекладача засідання було перенесено на 8 грудня. Окупаційний суд заборонив допуск слухачів, а також засобів масової інформації на так зване засідання. А тих людей, хто прийшов до будівлі окупаційного суду, знімали на відео місцеві поліціянти. Коронавирусная инфекция, так скажем, становится поводом для того, чтобы злоупотреблять этим и собственно, проводить все в закрытом режиме. Сегодня вот здесь присутствуют сотрудники МВД, это, я как понимаю, оперативные сотрудники, которые проводят, скорее всего, оперативно-розыскные мероприятия, но в этом почему-то не признаются. С какой целью это делается, я тоже не понимаю, потому что, как бы слушатели пришли, все проходит в мирном достаточно русле, как все эти 6 лет, начиная с 2014 года, несмотря на все эти надуманные обвинения в терроризме, в экстремизме, а сейчас и в том, что якобы человек не донес на кого-то и так далее. 31 серпня окупаційні силовики після ранкових обшуків у Судаку, Совєтському та Ніжньогірському районах затримали 4 кримських татар – Айдера Аблякімова, Редвана Умєрова, Айдера Кадирова та Енвера Топчі. Чоловікам закидають неповідомлення в правоохоронні органи про листування в соцмережі з Уміджоном Дададжоновим, який, за словами ФСБівців, брав участь в діяльності організації ІГІЛ. Проти 4 кримських татар порушено справу про неповідомлення про злочин. Стаття передбачає штраф до 100 тисяч рублів або позбавлення волі строком на 1 рік. Вот вам 37-й год, вот вам подозрительность и ненормальное общество. Сегодня мы видим следы тех позорных для нашей истории лет 37-го года, сталинщины, бериевщины, гулагщины. Нормальное общество от этого должно избавляться. Ті, хто отримував паспорти окупанта, жертви, а ті, хто примушував їх отримувати, будуть відповідати. Про це в інтерв'ю виданню «Дзеркало тижня» розповів заступник генерального прокурора Гюндуз Мамедов. За його словами, масову видачу російських паспортів на окупованих територіях Україна вважає насильною, а ці так звані документи не визнає ніхто, крім самої Росії. Ба більше, насильницька паспортизація є воєнним злочином і порушенням прав людини. Мамедов додав, що окупаційна влада та країна-окупант нестиме за це відповідальність, а всю інформацію щодо примусової паспортизації в Криму вже подали в Офіс прокурора Міжнародного кримінального суду. Оскільки відмова від паспорта призводить до певних наслідків, притягнення до відповідальності за порушення міграційних норм Російської Федерації, примусової депортації, неможливості працевлаштування, відсутності доступу до соціальних і медичних послуг – це все свідчить про витіснення громадян України з території півострова, штучну заміну демографічної ситуації та заселення Криму громадянами Російської Федерації, що є елементами воєнного злочину. 13 882 інфікованих COVID-19 виявили в Україні минулої доби. Ще 229 людей померли внаслідок хвороби, а 8420 одужали. Найбільше хворих вчора зафіксували на Дніпропетровщині, Запоріжжі та Одещині, а на Київщині та у столиці темпи поширення COVID-19 дещо уповільнились. Зафіксовано майже на третину менше інфікованих, ніж позавчора. Втім, міністр охорони здоров'я Максим Степанов закликав дотримуватися карантину, щоб не ставити під загрозу всю медичну систему. Серед найуразливіших сімейні лікарі, оскільки вони першими контактують з хворими, каже міністр Степанов. До кінця листопада в МОЗі планують завершити набір нових фахівців. А викликати мобільну бригаду, щоб зробити тест на COVID-19 від завтра можна і без сімейного лікаря. За словами очільника міністерства, можна буде викликати бригаду через контакт-центр. Раніше оператори з'єднували пацієнта з медиками, а тепер можуть напряму спрямовувати мобільну бригаду. Прекрасно розуміємо, що викликають мобільну бригаду люди, які захворіли, мають симптоми коронавірусної хвороби. Це, ця людина потребує швидкої допомоги, а не по великому колу. Для цього ми з'єднали всі
заклади охорони здоров'я, визначили відповідальних осіб, попросили в тому числі органи місцевої влади, щоб визначили відповідальних осіб, і щоб ми дуже швидко могли викликати мобільну бригаду. А в окупованому Криму вчора зафіксували 282 випадки COVID-19. За даними окупантів, ще 9 людей померли внаслідок хвороби на півострові. Навіть за сумнівними даними, які наводить окупаційна влада, на півострові зростає смертність від коронавірусу. За неповний листопад вона вже наполовину вища за жовтневі показники, визнає окупаційний головний санітарний лікар Криму Наталія Піньковська. Безкоштовне тестування на COVID-19 на адмінмежі з Кримом. В Україні планують проводити безкоштовне тестування на коронавірусну інфекцію безпосередньо в медичних пунктах сервісних центрів на КПВВ, що знаходиться на адмінмежі з окупованим Кримом. Про це повідомила заступниця міністра з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Інна Голованчук в інтерв'ю «Інтерфакс Україна». За її словами, тестування відбуватиметься на в'їзді на материкову Україну, але наразі ще невідомо, чи будуть тестувати всіх або ж тільки тих, хто матиме симптоми захворювання. Заступниця міністра сподівається, що така послуга запрацює до кінця року. Кабінет міністрів України затвердив гуманітарні підстави для перетину КПВВ на адмінкордоні з окупованим Кримом. У представництві президента повідомляють, що наразі всі КПВВ працюють у штатному режимі. Діє лише одне обмеження – встановлення програми «Дії вдома» для проходження самоізоляції. Ухвалені ж Кабміном гуманітарні підстави повинні спростити перетин адмінмежі у разі їх закриття. А наявність підстави перетину по можливості повинна бути документально підтверджена. У разі виникнення додаткових питань при перетині КПВВ необхідно звертатись до представництва президента України в Автономній Республіці Крим. Повний перелік підстав гуманітарного характеру можна побачити на екрані. З метою воз'єднання сім'ї, зокрема у разі спільної подорожі членів сім'ї, за наявності підстав для перетину контрольного пункту хоча б одного члена сім'ї. У разі повернення до місця свого проживання громадян України та членів їх сімей, місце проживання яких в установленому законом порядку зареєстровано за межами Автономної Республіки Крим, чи фактичне місце проживання, перебування яких відповідно до довідки про взяття на облік внутрішньо переміщених осіб розташовано за межами Автономної Республіки Крим. У разі важкої хвороби, смерті близьких родичів. У разі необхідності забезпечення лікарськими засобами та виробами медичного призначення або проходження лікування за наявності тяжких або хронічних хвороб. У разі виїзду з тимчасово окупованої території України особа, яка має документи, що підтверджують право на постійне чи тимчасове проживання в іншій державі. Перетин контрольного пункту дитиною, яка не досягла 16-річного віку, в супроводі одного з батьків з метою оформлення дитині документів, що посвідчують особу та підтверджують громадянство України. Перетин контрольного пункту особами з метою відвідування закладу освіти для навчання за умови надання документів підтвердження. З метою забезпечення захисту національних інтересів або у зв'язку із виконанням міжнародних зобов'язань представниками іноземних дипломатичних представництв і консульських установ та представництв міжнародних організацій в Україні. З метою прийняття спадщини, наявність інших випадків, коли є підстава вважати, що ситуація потребує невідкладного перетину особою контрольного пункту в будь-якому напрямку з підстав гуманітарного характеру або з метою запобігання виконанню загрози життю та здоров'ю особи та або порушення її прав. Перша бойова втрата в Збройних силах за листопад. В районі Авдіївки ворожий снайпер смертельно поранив бійця 72-ї бригади чорних запоріжців. Сталося це вчора опівдні. Пораненому бійцю надали допомогу та евакуювали до шпиталя. Лікарі боролися за життя бійця, але невдовзі він помер. Командування Об'єднаних сил висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого. Про зухвалі та підступні дії збройних формувань Російської Федерації та її найманців негайно було повідомлено представників ОБСЄ через українську сторону спільного центру контролю та координації питань припинення вогню та стабілізації лінії розмежування сторін. Від початку поточної доби, 25 листопада, по всій лінії розмежування спостерігається тиша. До
Добрий динозаврик заговорить кримсько-татарською. Вже за місяць в ефірі дитячого телеканалу «Ля-Лє» з'явиться одноіменний діснеївський мультфільм рідною мовою. На телеканалі вирішили не просто дублювати з англійською, а й навіть адаптувати імена. Все для того, аби найменші глядачі мали можливість чути рідну мову з маличку. Втім, теми закладені зовсім не дитячі. Зокрема, шлях додому та поборювання на шляху всіх труднощів. За дубляжем нового проєкту телеканалу «Ля-Лє» спостерігали наші журналісти. Çolpa, Cenazeci yok, bit, Çıban arsız, Ucur sasık, Deli korkak, Melevşe diken, Çıkın benek, benek, mımında gel benek, mında gel. Всього за 2 місяці динозавр Арлоу заговорив кримсько-татарською і вже невдовзі порадує глядачів телеканалу «Ля-Лє». Це альтернативна історія нашої планети, де люди так і залишились на печерному рівні, а світ населений розумними динозаврами. В Арлоу попереду довгий шлях, і починається він з трагедії – втрати батька. Baba! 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 Тепер його мета – повернутися додому, а єдиний дороговказ – Велика гора. На його шляху будуть і веселощі, і випробування, але завжди поруч маленький печерний хлопчик. Переклад з англійської, дубляж голосів, адаптація. Загалом кілька місяців роботи над мультфільмом. Пошук акторів дубляжу – ось найскладніше завдання, розповідає режисер проєкту Нефізе Сейдаметова. Адже дуже важливо було знайти не лише потрібний голос і типаж для ролі. Потрібно було, щоб актор досконало володів кримсько-татарською мовою. Babasız kıyналганыңны білем, амма башка чареміз yok. Арлоу. У нас была проблема в выборе главного героя. Пробовали несколько мальчиков, и потом утвердили одного из них, это Халил, очень талантливый. И мне понравилось его развитие, потому что вначале он был довольно таким закрытым, скромным, но в процессе он очень быстро раскрылся. И даже когда мы слушали первые дубли, мы заметили разницу. Акторці дубляжу Ельвіні Зійнедіновій озвучувати персонаж мами Арлоу виходить ледь не з першого разу. Вона й сама має маленьку донечку та досвід професійної акторки. Генрі! Başlandı! Добрий динозавр Арлоу має стати прикладом для маленьких глядачів, кажуть автори проєкту. Він завжди вірний друг, не схиляється перед труднощами і при цьому вчить малечу рідної мови. Обязательно буду показывать. Я уже сейчас показываю этот мультфильм на другом языке, чтобы она уже смотрела. И говорю, что вот скоро будет этот мультфильм на крымско-татарском языке. Будет озвучивать твоя мама, маму этого Арлоу. И она уже ждет с нетерпением. С ранних лет им нужно говорить на крымско-татарском, а когда они слышат речь крымско-татарскую, они как бы привыкают к этой атмосфере. Если даже родители, возможно, не в полной мере говорят на нашем родном языке, то они, смотря мультфильмы, могут обучаться и самостоятельно. «Добрий динозавр» – третій дубльований цього року мультфільм. І він вже на заключному етапі монтажу. Презентують його на дитячому телеканалі «Ля-Лє» в першій половині грудня. А команда вже шукає нові проекти. Владислав Стужук, Ельдар Ісматов, Заман, АТР. Це все на цю миті. Вже за кілька хвилин ефір продовжить моя колега Гульсум Халілова, а у 21-й дивіться «Заман» кримсько-татарською Шевкетом Наматулаєвим. Будьте здорові, до зустрічі!